Північна Корея розмістила на кордоні з Південною Кореєю ракети середнього і малого радіусу дії. Балістичні снаряди можуть вражати ціль на відстані 500 і 1200 кілометрів. Напередодні ввечері лідер КНДР Кім Чен Ын наказав армії бути готовою до воєнних операцій. Країна в стані напіввійни, заявив лідер Північної Кореї. Він провів нараду з силовиками. У Пхеньяні кажуть, застосують силу, якщо Південна Корея не припинить пропагандистські трансляції у прикордонній зоні. Сеул натомість попередив, гучномовці не вимкне, а в разі провокації буде відплата. У четвер на кордоні війська КНДР випустили снаряд по території Південної Кореї. Звідти дали залп у відповідь. Ніхто не постраждав. Сеул заявив, що північнокорейські війська намагалися знищити гучномовець. Через нього Південна Корея здійснює антикомуністичну пропаганду. Пхеньян роздратували спільні американсько-південно-корейські навчання, які почалися у понеділок. Лідер КНДР Кім Чен Ын попередив, якщо країну і далі провокуватимуть, Пхеньян застосує невідому дотепер зброю. Прем'єр-міністр Греції Алексіс Ципрас подав у відставку. Він попросив президента призначити дочасні вибори до парламенту. Промову прем'єра транслювали по телебаченню. Ципрас сказав, що пишається тим, як уряд вів переговори з кредиторами. В оточенні прем'єра сподівається, що наступні парламентські вибори відбудуться вже 20 вересня. Згода Ципраса в обмін на позику провести реформи в країні спричинила розкол у керівній партії Сиріза. Прем'єр-міністр втратив більшість у парламенті. Напередодні Греція отримала перший транш кредиту в розмірі 13 мільярдів євро і одразу сплатила кредит у 3 мільярди 400 мільйонів Європейському центробанку. Туреччина йде на дострокові вибори. Президент оголосив дату обрання нових депутатів до парламенту 1 листопада. На такий крок Реджеп Ердоган був змушений піти після кількох тижнів безрезультативних спроб укласти коаліційну угоду з опозицією. До голосування діятиме тимчасовий уряд, який очолить прем'єр Ахмед Давутоглу. Політична криза в Туреччині триває з червня. Тоді на виборах провладна партія «Справедливість і розвиток» уперше за 13 років не здобула більшості в парламенті. Михайло Прудник, Наталія Пушкарук. Новини на Першому.